Наскільки довго ви тут вже побували? Що ви побачили? Я недавно приїхав, я побачив пригороди, я побачив жахливі речі кінці, я побачив спальні квартали, які просто зруйновані, які, до речі, в багатьох містах. Нагадує Охтирку, нагадує Бердянку, нагадує Гостомель. Можливо, поки що з того, що я побачив, масштаби відсоткового руйнувань, в відсотковому сенсі руйнувань менше, ніж в маленьких містечках під Києвом. Але в абсолютному вимірі, оскільки це велике місто, я думаю, що дуже велике. І знаєте, хочу сказати, дуже символічно, що цей готель під назвою «Україна», ми перед ним стоїмо, і я вже це сказав для свого відео, скажу вам. Можна зруйнувати готель «Україна», але Україну ніколи ніхто не зруйнує і не покорить. Тому що в нас самий сильний народ, і ми відбудуємо Україну і в прямому сенсі готель, і в переносному, всю державу. І переможемо в цій війні, і все буде добре. Пане Святославе, коротке питання. Кажуть про те, що саме завдяки Чернігову, там, Харкову не пішли на Київ. Ви дотримуєтесь цієї тези? Дивіться, давайте будемо відверті. Не треба думати, хто більше чи менше зробив до перемоги. Всі сьогодні, кожен на своєму місці, якщо говорити про міста, це і героїчна оборона Києва, і героїчна оборона Чернігова. І навіть те, що сьогодні 15 тисяч російських воїнів відтягнуті, не можуть взяти штурмом наш найбільш, мабуть, героїчний Маріуполь, це все Харків, Миколаїв, всі ці міста, це все спільна робота для перемоги перед всім українським народом. І я думаю, що, безумовно, роль Чернігова дуже велика, тому що якби Чернігів взяли, то сюди би пішла абсолютно всі великі колони. Тому ми дуже вдячні всій команді, особливо всім жителям Чернігова, які тримались тут. І, це дуже круто. Чи буде імпровізований концерт? Чи буде імпровізований концерт зараз? Дайте мені гітару. У мене нема гітари. Якщо є гітара, я все зроблю. А насправді, я думаю, що в мене двоякі почуття. З одного боку, я дуже сумую від всього, що я бачу. Цей масштаб руйнувань, і люди, і сьогодні бабуся, яка плакала прямо у мене на плечі. І все це дуже важливо. А з другого боку, у мене, сьогодні благовіщення, сьогодні сонце виглянуло, тепло. І навіть, подивіться, ви показуєте зараз зруйнований Чернігів, а поверніться сюди. А тут парк, пташки співають, весна. Мені здається, що це символ майбутнього України, тому що тут зелень, тут весна, тут ходять люди, тут життя. А будинки, якими б вони не були важливими, ми відбудуємо, це 100%.